Доброго ранку. Сонечко встає. Туман лежить. Гарний ранок. Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Ну ось, вийшла подивитися, що з моєю капустою. Поки місць вся стоїть. Побачимо, що далі, ну, поки місць. Не одна не під'їдена. І стара, і нова стоїть нормально. І тут також. Вся поки місць нормальна. Будемо надіятися, що допоможе і збережеться капуста. Вже, ой, не знаю, дня 3-4 не відкривала ці парники. Ну, зараз відкривати повністю не буду, а боковушки пооткриваю, щоб свіже повітря туди більше поступало. А ввечері вже, коли жара спаде, подивлюся, що там робиться і полить треба. Ну, ось, друзі, пооткривала парники. Це самий останній. Не знаю, наскільки видно, капусточка вся гарна. Навіть ця ожила, була приболіла щось, ну так. Тут нормально. Редісочка з тої сторони в кінці аж погано сходить капуста, ну, що я сіяла, а всередині там гарно. Ось другий. Тут у нас он такий пропаде. Ця пекінка цвітонос викинула, ну, а так, вроді, нормально. Потім ввечері відкрию, покажу ще. Ну, а тут все нормально. Редисочка, дивіться вже яка. Треба вибрати. Укропчик підріс. Ну, а там далі салат. Вже ввечері відкрию, покажу. Ну от, друзі, повідкривала свої парнички. Зараз буду поливати. Це останній. Не знаю, чи ця капусточка закрутиться. Та також наче починала закручуватися, тоді кинула стрілку. Ну, будемо сподіватися, що закрутиться. Виглядає гарно. Це рання, дивіться, також гарно виглядає. Червонокачанна також, дивіться. Ну, редисочка тут сходить. Так і не посадила. Цей кабачок у нас росте. Ось бачите. А той пропав. Не знаю, може завтра, як буде часто, посаджу. Базилік не посходив, редисочка ось, ой, капусточка, ця посходила, тут раз, два, три сорта, здається, посходила, а тут дуже погано, де-не-де, так як було, так і є. Ну, так, що маємо, то маємо. В другому парничку у нас тут помідори, посходили, є сходи, але камі ще маленькі і не багато. Ну, будемо чекати. Теж полью. І бачите, пішов бур'ян. Я буквально, ну, ще неділі не прийшло, як я все випалила була. Знову бур'ян. Ну, і ця капусточка також, дивіться, тут більше. Тому що я її раніше висадила. Червонокачанна, дивіться, вже рання, крутять головки. Знову, дивіться, тут попід'їдав вовчок. Тут я повиривала пекінку. Цю також вириваю. Нема сенсу її держати. Насіння нам не треба. Ну і в цьому парничку все теж добре. Редисочка гарна. Сьогодні не буду, мабуть, я може не знаю. Нема часу, мабуть, таке полью. Салат теж гарний, так що сьогодні полью, а завтра, може, зберу редисочку, її вже тут небагато лишилося. А зараз буду поливати. Але спочатку хочу полити в парнику, взяла ось добрива, бо щось моя розсада сидить на місці. Це для цвітіння і це для петуній. Я не знаю, щось з цих виберу для петуній, сульфіній і калібрахоа. Це від стресів хорошо,
для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. Знову передають похолодання, мабуть, я цим. Ну, це теж для росту, не знаю. Коротше, все йде на відро. Щось навіть на, оце на 10-20 літрів. То побачу, може, і розділю на два відра. Ну, зараз спробую, тому що, ну, тут два відра якраз іде на всю розсаду у мене води. Ну, звичайно, дивлячись, скільки я поливаю. Буває, як сильно мокре, то я чуть-чуть поливаю, а як попересихало, то тоді додаю, ну, більше виходить. Ну, зараз буду дивитися і буду додати і робити. Вирішила спочатку цим обробити. Тут йде 20 мг на 4-5 літрів. Тому у мене два пакетика буде на відро. І тут більше всього пишуть для томатів, огірків, гвоздика вулична, троянди вуличні і картопля. Ну, я оброблю в першу чергу помідори і огірки, а потім побачу, щось друге буду. Так що розвожу на відро води два пакетика. Спочатку починаю з цих великих, ці піділью, а потім вже піду, трошки ще добавлю води, бо боюся, щоб не, ну, лучше хай буде менше, чим більше. Тому ці зараз полю відразу просто чистою водою, а зверху полию з добривом. А там уже далі просто розведу слабший, щоб був розчин, і буду поливати помідори, огірки. Ну, от, друзі, полила. Вистачило мені того розчину, я ще трошки додавала води. Вистачило полити всі помідори, огірки, перчики і астри, маргаритки. Коротше, все, крім петуній, суфіній і каліброхоа. Зараз буду розводити оце добриво для петуній і суфіній і візьму тільки пів пакетика. Тому що тут на 10-20 літрів, я візьму на 10 літрів, так, пів пакетика. І полию сульфінії, петунії, каліброхова. Використала, друзі, навіть не пів пакета, а менше на відро води. Не хочу переборщувати, лучше менше. І мені вистачило на всі петунії, сульфінії, каліброхова. І ще полила свої хризантеми, які я вкорінюю. Вони, звичайно, зараз вигляд у них не дуже, зараз полью ще просто такою водою, бо вже сухо тут. І потім йду на вулицю в маленькі парнички. Цей парничок, друзі, поливаю чистою водою. Просто. Ось так. Друзі, поливаю з бочки, вода тут тепла, цілий день нагрілася, ці дні дуже тепло, але передають з завтрашнього вечора похолодання. Але зараз тепла вода, і ось буду поливати два слідуючих парничка. І тут я стирала пелюшки птичі, і шкода виливати воду, я думаю, добавлю сюди, може якась користь буде. Думаю, що вреда не буде. Легенько злию, щоб туди не попало нічого, просто щоб вода така чистенька. Ну от, друзі, полила всі парнички, слава Богу, хватило води. Зараз понакриваю. Також полила цю капусточку, що вчора досаджувала, і ту, що раніше садила, і тут, і там. І ось, друзі, хочу показати, чоловік перебив той участок, де в мене сідерати були. Спочатку скосив все. Щоб, тому що в нас мотоблок маленький, слабенький такий, і дуже тяжко. Він і так тут поки перебив, земля забита така, чотири рази проходив, руки позривав страшне, але перебив, вже можна висаджувати помідори. Ну, поки місць ще не буду висаджувати, хоч сьогодні на базарі розхватювали розсаду, ще похолодання передають, люди хватають, але може хтось під укриттям, я поки місць не буду спішити. Але вже приготували, подивлюсь, може, хай чуть-чуть втрясеться, може, буде видно нори вовчка, то, може, потравлю. В парнику бажано, але теж треба тюльпани викопати. Ну, поки місць так. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Поки.